Друзі, розпочинаємо ефір. Це 24-й канал. Дякую, що ви з нами. В студії Владислав Новіков, поза кадром вся команда 24-го. І пропоную нам починати говорити про новини. Також ми будемо не тільки озвучувати вам ті свіжі новини, які будуть ставатися під час нашого ефіру, і те, що вже сталося донині, ще також будемо говорити з експертами і обговорювати всі ці важливі питання. Ну і поки ми чекаємо на експерта, який би допоміг нам розпізнати геополітичну картину світу, давайте будемо починати говорити саме про новини, але почнемо саме з історії, тому що 29 років тому Україна та Росія поділили Чорноморський флот СРСР. Точніше, більшість кораблів Росія загарбала. Давайте пригадаємо свою історію. На початку 90-х років минулого сторіччя, під час розпаду СРСР, Україна проголосила незалежність та створила свої збройні сили. Сухопутні війська організовано склали присягу на вірність українській державі, але питання з Чорноморським флотом розтягнулося на роки. Капітан першого рангу запасу ВМС України, виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» Вадим Махно, у період поділу флоту був головним ракетником у Севастополі. Він розповів у коментарі, що попри позицію вищого керівництва, моряки самовільно тоді розпочали перехід на український бік. СРСР немає, ви вважаєтеся особами без присяги, вирішуйте і приймайте присягу. Крапка. Зробили опитування. Виявилось, що майже 90% мічманів на флагманському крейсері «Москва», тоді був вертольотоносець «Москва», були за українську присягу. Я служив Союзу, можу служити СНД, якщо тільки Україна ухвалить таке рішення, і можу служити Україні, а ось Росії я служити не буду. Чому? Ну, тато і мама у мене українці, що мені робити? Як пригадав Максим Майоров, політолог і співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, тоді ж екіпаж підводного човна «Алроса», батальйон морської піхоти та комендатура Севастопольського гарнізону теж склали присягу на вірність Україні, самоорганізувалися. Після цього проти них почалися репресії. У відповідь на тиск екіпаж одного з кораблів Чорноморського флоту СКР-112 під командуванням капітана-лейтенанта Сергія Настенка, цей корабель ви зараз бачите на екрані, підняв синьо-жовтий стяг на борту і вирушив із Кримської військово-морської бази. Він вирушив до Одеси. На борту перебував також капітан другого рангу Микола Жибарєв, якого за проукраїнську позицію командування Чорноморського флоту усунуло з посади начальника штабу 17-ї бригади кораблів охорони водного району. Як старший за військовим званням, він прийняв на себе управління кораблем. Екіпаж СКР-112 взяв курс на Одесу, сподіваючись знайти там захист з боку української влади. Ось що згадує сам пан Микола. Коли ми тільки-но вийшли з Донузлава, то підняли український прапор, повідомивши, що державний кордон України не збираємось порушувати, сподіваючись, що командування Чорноморського флоту не чинитиме нам особливих перешкод. Але помилились, бо нас почали переслідувати відразу кілька кораблів. Для того, щоб охолодити переслідувачів, я віддав наказ командиру корабля про оголошення бойової тривоги і вийшов на зв'язок з командирами кораблів-переслідувачів, повідомивши, що на їхні провокації не відповідатиму, але готовий захищатись. Після цього корабельне озброєння було приведено до бою. Насправді, це окрема історія для окремого випуску, бо дії українських моряків називають як «забутий подвиг СКР-112». Раджу подивитися фільм «Вибір», там ви дізнаєтесь деталі драматичної історії про українського патріота, адмірала Миколу Жибарєва. Він став прикладом честі і гідності для співвітчизників. Тож, повернемося до самої угоди. Чорноморський флот СРСР був величезним. У 91-му році було 883 кораблі. Це були бойові кораблі та допоміжні судна, підводні човни, логістичні, десантні, розвідувальні судна тощо. Процес поділу цього флоту затягнувся на майже 5 років.
розглядали різні варіанти від повної передачі Чорноморського флоту Україні чи Росії до поділу навпіл або 18 Україні і 82 на користь Росії. Росія використовувала енергетичну залежність, використовувала як зброю. Зокрема, обманом завела Україну у величезні борги та просувала наративи, що нібито українська держава повинна відмовитися від всієї своєї частки флоту або її частини у рахунок списання величезних боргів за газ. Зрештою, 1995 року Кучма від України та Єльцин від Росії підписали угоду про поділ Чорноморського флоту – майже 18,3% Україні, 81,7% Російській Федерації. Замість 883 кораблів і суден на поділ було представлено понад 500, з яких Україна отримала лише 137 кораблів, а Росія – 388, зокрема 118 бойових кораблів та катерів, у рахунок погашення боргових зобов'язань на 521 мільйон доларів. Україні не дісталося жодного корабля першого рангу, а Російській Федерації їх відійшло 6. Бойові кораблі другого і третього рангу були поділені таким чином. Україна отримала 6 і 12 відповідно, а Росія – 17 і 27. Важливо зазначити, що ця угода не мала юридичної сили, оскільки не була ратифікована парламентами обох країн. Її положення, тим не менш, стали основою для подальших переговорів про розподіл Чорноморського флоту, які завершилися підписанням угоди про параметри поділу Чорноморського флоту 28 травня 1997 року. Тоді ж і узгодили, що Севастополь буде центром Чорноморського флоту Російської Федерації. Вони базуватимуться у Криму до 17-го року. А у 2010-му тодішній очільник України Янукович підписав Харківські угоди і продовжив термін дії початкової угоди ще на 25 років. Україна залишилася з тим, що на її території легально базувалися іноземні збройні сили, які зіграли роль троянського коня уже в 2014 році під час окупації Криму. Це було неконтрольоване угруповання, котре мало розгалужену мережу військових містечок, кораблі, озброєння, гарнізони. Там були сім'ї цих військовослужбовців. Чорноморський флот відігравав величезну роль, як м'яка сила. Тобто росіяни провадили величезну культурну діяльність, обробляли місцеве населення. Мовляв, оце флот, оці хлопці – це якраз свої ребята. Та варто зауважити, що тоді – 1997 року. Росіянам не вдалося ані ліквідувати, ані вигнати військово-морські сили України із Севастополя, ані отримати у власність військові містечка, ані зберегти за собою весь флот. У 2014 році, коли Росія розпочала захоплення півострова, вона використала і тих своїх військових, які десятки років базувалися в Криму. Ось так історія з компромісами вийшла на рівень того, що ми бачимо, компроміси з Росією абсолютно не працюють. І це тільки одна з деталей, які ми можемо згадати, тому що це саме той день підписання тих угод, початок підписання тих угод про розподіл Чорноморського флоту і частина картини, де Україна втрачає свої військові потужності. Давайте тепер говорити про геополітику, але в більш широкому розрізі, з експертом, якого долучаємо, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник на зв'язку. Пане Станіслав, бажаю здоров'я. Доброго вечора. Я пропоную нам почати саме з ядерної тематики, тому що видання The Telegraph пише, що Путін попереджає, що Європа беззахисна перед його ядерною зброєю. Я думаю, вони в цьому контексті посилаються саме на недавні меседжі Путіна на його економічному форумі, де він умудрився майже в одне
в один меседж, в як завжди це він робить, засунути два кардинально різні поняття. Він каже, що він не хоче війни, що там ніякої ядерної війни не буде, і ніхто ніколи взагалі такої риторики не було, щоб хтось погрожував. Ну, він це про себе каже. І паралельно через кому починає казати, але у нас там в 10 раз більше, в 10 раз потужніше. І отак от. Але ми тут бачимо достатньо показово, що видання «Телеграф», в принципі, як і весь, напевно, західний світ, виокремлює для себе саме частину не там, де він каже, що не нападе і не буде бити, а саме виокремлюють частину там, де він каже про потужності, про загрозу. Ну, дійсно, ми бачимо, що Володимир Путін вчергове продовжує лякати або ескалацією, або якимись трагічними наслідками для наших союзників. І дійсно, певного роду проглядається і дуалізм, але ми повинні розуміти, що сам Путін якраз і розставляє акценти на таких погрозах, тому що нібито він каже за мир, але після коми він говорить уже те, що він дійсно хоче надіслати, оті меседжі, які він хоче надіслати, власне, союзникам України. І, на жаль, для нас він іноді досягає своєї мети, і ми бачимо, наприклад, деяких країн, в тому числі, які є країнами групи семи, які входять до НАТО, які мають потужні збройні сили, і взагалі вони є економічно розвинутими країнами, вони мають страхи, що дійсно Путін може застосувати зброю масового знищення або втягнути ці країни у війну і тому подібне. Ну, власне, для нього зараз головне, щоб ці країни дійсно менше почали допомагати або не допомагали на тому рівні, які могли би мати. Зокрема, в контексті, наприклад, надіслання дальнобійних типів зброї для України чи відправлення в Україну інструкторів і тому подібне. Ну, власне, і бачимо, що він працює так, як це завжди він і робив. В контексті тих ультиматумів, шантажу, пропаганди, що він може, скажімо так, натиснути на ту, умовно скажімо, червону кнопку, щоб, власне, зробити, скажімо, цим країнам не солодке життя, м'яко кажучи. Але, знову ж таки, тут потрібно розуміти, для чого він це говорить. Як я вже значу, це очевидь. Перш за все, для нього важливо, щоб ці країни мали острахи перед Російською Федерацією і менше допомагали Україні. Ну, а також він якраз ці зробив заяви незадовго, ну, якраз таки навіть уже в час кампанії, яка відбувається в Європейському Союзі, для того, щоб ті чи інші політичні сили, які виступають, нібито виступають проти війни, проти допомоги Україні, і деякі з тих політичних сил ми можемо запідозрити у зв'язках з Російською Федерацією, щоб вони приходили до влади, щоб вони, знову ж таки, пропагували мир, щоб пропагували якісь антиміграційні наративи і тому подібне. Ну, яскравий приклад ми можемо назвати, наприклад, партію Фідес Віктора Орбана в сусідній Угорщині. От вона є класичною політичною силою, яка постійно заявляє, що, і зокрема і сам Орбан, що Угорщина не повинна бути втягнута у війну, що потрібно менше допомагати через це Україні, що потрібно тісно співпрацювати з Російською Федерацією, брати в неї енергоносії і, скажімо так, змінити взагалі правила гри у світі і в Європі, зокрема. Тому я думаю, що така мета також могла мати місце, тобто мета політична, хоча, звісно, ми повинні розуміти, що є і інші цілі для Володимира Путіна. Він це говорить якраз таки ще незадовго до таких, наприклад, важливих подій, як глобальний саміт миру, щоб все ж таки ті чи інші держави
які воліють прибути до Швейцарії, щоб вони подумали, чи варто туди летіти, чи варто взагалі відправляти свої делегації, а якщо відправляти, то не на високому рівні, то подібне. Тобто це таке от останнє російське попередження. Побачимо, як воно буде. Я не думаю, що в цьому сенсі це надто спрацює, але тим не менше, така задача також могла стояти перед Путіним, щоб якраз таки в ці дні і озвучити отакі свої залякування. Тому, на мій погляд, поки що це відбувається якраз таки в площині оцих ультиматумів. Звісно, ми повинні розуміти, що Росія є небезпечною державою і не можна ні в якому випадку ігнорувати такі погрози. Вочевидь, Путін здатен розширити конфлікт, якщо, звісно, він би досяг якихось поставлених цілей в Україні, а тому і навпаки, в цьому сенсі треба більше допомагати Україні, надсилати усі можливі типи озброєнь, включаючи дальнобійну артилерію, надавати дозволи на застосування цієї зброї по об'єктах, які знаходяться на території Російської Федерації, і за необхідності, звісно, направляти інструкторів, інженерів і тому подібне, які могли б допомогти українцям опановувати і озброєння, і ту військову тактику, яка є прийнятою в країнах-членах Північно-Атлантичного альянсу. От тоді таким чином можна буде зупинити агресора і в кінцевому підсумку його перемогти. Якщо цього не робити, ця війна триватиме невідомо скільки часу, і Путін, звісно, буде надалі погрожувати. А як відомо, апетит приходить під час прийому їжі, тож і ескалація може в будь-якому випадку відбутися. Тому мені здається, що краще якраз діяти так, як і потрібно діяти в цій ситуації, допомагати нашій державі, тому що це в інтересах не лише Києва, а й наших країн-партнерів. Ну от наскільки міцно стоять друзі Путіна на своїх ногах, ми можемо з вами також намагатись подискутувати, проаналізувати все це, тому що вчора в центрі Будапешта відбулася велика опозиційна акція протесту. Десятки тисяч людей взяли участь у передвиборчому мітингу партії та її лідера Петера Мадьяра в Будапешті. От ми бачимо кадри. Молодий політик, достатньо багато людей, які не поділяють відповідну реальність Орбана і всієї цієї кампанії. Ну, от Мадьяр – це 43-річний юрист, який за лічені місяці створив найсильнішу опозиційну партію Угорщини. Разом з тим, хотілося б також зрозуміти перспективи цього, зокрема, по тематиці Угорщини в тому числі, і оцього політика, який, як пишуть, за лічені місяці створив таку сильну партію. Дійсно, Петер Мадьяр веде активну кампанію, намагаючись вселити надію в тих, хто виступає проти політики партії Фідес, лідером якої є прем'єр Віктор Орбан. І, власне, сам Мадьяр раніше перебував в цій політичній силі, однак він вирішив розірвати відносини з цією політичною силою і урядовими колами після скандальної відставки президентки Угорщини Каталін Новак. І дійсно він буквально увірвався в суспільну свідомість у лютому місяці цього року, опублікувавши допис, в якому написав, що йде зі своєї посади в державних компаніях, тому що він не хоче бути частиною тієї системи, в якій, власне, люди виконують ті обов'язки і ті задачі, які поставлені сучасним урядом Орбана, що, вочевидь, є не в інтересах, з його слів, його співгромадянам. Тут бачимо, що підтримка зростає, і ті багатолюдні акції протесту, вони є наочним тому доказом. Наскільки є великою ця перспектива його політична, тут зараз важко сказати. Ми повинні спочатку подивитися, як надалі ця партія розвиватиметься, і чи
матимемо на підтримку, тому що 3 місяці – це ще не показник, і навіть ті мітинги, які збираються, також. Тож тут варто, власне, спостерігати за цими процесами. Але, на мій погляд, це дійсно є серйозний виклик для чинного угорського прем'єра, який за стільки років вже монополізував буквально владу, і фактично нічого в цій країні не відбувається без відомства партії Фідес. Ми бачимо, що навіть ЗМІ, які є в Угорщині більшою мірою, вони стали підконтрольні уряду в Будапешті. І, на жаль, для цієї країни вона дійсно стала такою собі білою вороною в серці Європи, фактично виступаючи проти будь-яких здорових ініціатив, включаючи ті, які стосуються допомоги нашій державі, нашій європейській інтеграції. Ну і взагалі ми бачимо, як ця країна тісно пов'язана з Росією, з Білорусією, з Китаєм. Ну, тобто, фактично, з тією вісю зла, яка і кинула виклик сучасному світопорядку. Тому, знову ж таки, є надія, що в цій країні буде більше плюралізму і більше шансів на, скажімо, на те, що можуть прийти в цій країні здорові політичні сили. І, до речі, це ще раз підтверджує оту дискусію, оті дискусії, які ми вели і в ефірах, і взагалом, які ведуться повсюдно, наприклад, ну, щодо того, чому Угорщину не воліють виключати з Європейського Союзу і, скажімо так, досі мають тісні зв'язки і тримають її європейці в своїй орбіті. Ну, от, власне, це одна із відповідей. Чому? Тому що є шанс, що отакі от політичні сили, які, скажімо, більш прихильні до Європейського Союзу, до демократії, до того, щоб Угорщина була відкритою країною і не йшла за тим курсом, який веде сучасна влада, вони, власне, це, власне, і поставили на такі от задачі, щоб такі сили могли прийти, і рано чи пізно в Угорщині влада зміниться. Якби зараз, наприклад, зробити якісь такі створити таку гіпотетичну ситуацію, де б Угорщина би чи то вийшла би з Європейського Союзу, чи була б якась обмежена, то це, очевидь, би кинуло б цю країну остаточно в обійми отої вісі зла, про яку я тільки що згадав. І таким опозиційним політичним силам чи окремим політикам було б не місце в такій країні, тому що це однозначно були б якісь переслідування, утиски свободи слова і тому подібне. Ну, це те, що ми, наприклад, бачимо в тій такій ж Білорусі, наприклад, чи в інших країнах, які мають диктаторські режими. А Віктор Орбан, він схильний, власне, до автократії, і якби не контроль з боку західних партнерів і того ж таки Брюсселю, Угорщина була б в ще гіршому стані, аніж вона є зараз. Тому поки що на Заході, ну, мається на увазі якраз таки в Європейському Союзі, в його інституціях, вичікують, що ж далі буде з цією країною. І я думаю, що там також роблять ставки на якраз таки на ті політичні сили, які можуть прийти згодом і оздоровити країну, зробити її більш інтегрованою з Заходом, і щоб не мати отакого, скажімо, пугала в центрі Європейського Союзу. І це дуже важливо. Тому така наразі ситуація. Спостерігаємо, власне, за політичними подіями. Дуже цікаво. І не виключається, що це дійсно такі от серйозні дзвіночки для чинної влади, що її монополії рано чи пізно може прийти кінець. На противагу, якщо відштовхуватися від наших недругів і йти до наших друзів, ну, як вважається, наших друзів, давайте поговоримо і про Сполучених Штатів, про Сполучені Штати. Чому я саме так кажу, що вважаються друзі? Тому що от є у нас заява. Президент США в рамках державного візиту до Франції зустрівся з французьким лідером та знову заявив, що Вашингтон підтримуватиме Україну в боротьбі проти російського вторгнення. І от погодьтесь, коли наш президент був в Сполучених Штатах, і коли ті ж самі слова лунали, відчувалось це тоді не так, як зараз, коли ти чуєш цю заяву, відчуваєш цю ситуацію. Тобто тоді ти
конкретно бачив, ага, є рішучі дії, є серйозна підтримка, є якась монодумка, тобто одна думка, яка точно, і один світогляд, який точно втілюється у життя. Зараз дивитись на ці ж самі слова, після того, як ми достатньо довго не отримували критично необхідну допомогу, тому що нам розказували про якийсь кордон, ну, зрозумійте, у нас же там проблеми з кордоном. Ці слова зараз виглядають не те, щоб навіть, ну, певною мірою лицемірно, вони просто виглядають не дуже-то легітимно, ці заяви. Ну, дійсно, ми бачимо, що ситуація з допомогою є специфічна, і дуже добре, що взагалі Конгрес прийняв той пакет допомоги, про який ми з вами також багато говорили в ефірах. І, вочевидь, ми бачимо, що президент США Джозеф Байден сам говорив про те, що він шкодує, що було затримано цей пакет допомоги, через що Україна почала потерпати серйозно від російської агресії, від тієї ескалації, яка відбулася, як, на, наприклад, на Донецькому напрямку, так і на напрямку Харківському. І, вочевидь, це є якраз результатом і наслідками того, що українці не змогли отримати того озброєння, яке могло би не допустити власне такого розвитку подій. Бачимо, що Джозеф Байден намагається виправдатись за те, що відбулося в контексті допомоги від США. І я думаю, що якраз це було сказано напередодні цих важливих подій, які мають відбутися найближчим часом. І маю на увазі і саміт групи семи в Італії, і глобальний саміт миру в Швейцарії, ну і згодом Вашингтонський саміт НАТО, який відбудеться в липні місяці. Тобто, можливо, тут в цьому сенсі було сказано, ну також не потрібно забувати і про те, що ми маємо підписати якраз таки під час цих зустрічей угоду про безпекові гарантії між Україною та США, можливо, і через це в нього така зараз риторика. Ну і вочевидь, це ще стосується і передвиборчої кампанії, і вочевидь, Джозеф Байден хотів би війти в історію як сильний лідер, як той, що може продовжити своє правління, а зовнішньополітичний вектор країни є одним із вагомих для США, враховуючи те, який глобальний і лідерський статус займає Америка в світі. Тож тут може бути якраз таки пов'язано саме з цими аспектами і не лише ними. Тому я думаю, що такі є заяви від поки що чинного президента Джозефа Байдена. Ну, можливо, він і переобереться, тоді вже буде відбудовуватися вже більш така, можливо, тісніша співпраця між США та Україною, враховуючи те, що вже буде на той час діяти, сподіваємося, і угода про безпекові гарантії, і, можливо, там будуть нові типи допомоги, про що говоритимуть якраз таки у Вашингтоні на саміті НАТО. Ну, знову ж таки, побачимо. Можливо, тут є якісь ще інші аспекти, але варто якраз таки розуміти, що більш таки це пов'язано з цими подіями, які відбуваються зараз, і, можливо, все ж таки сподіваємося також, що Сполучені Штати не допустять до таких от подібних сценаріїв, коли ми не зможемо отримувати допомоги як від США, так і взагалі, щоб інші країни так само не йшли цим шляхом, тому що можуть бути дійсно дуже негативні або більше катастрофічні наслідки для всіх. Тому, от, власне, мої думки стосуються саме от цих аспектів. Тож також, власне, спостерігаємо за найближчі дні, що ж таки ми зможемо побачити в контексті укладення договору між нашими країнами і що Америка зможе нам запропонувати. Щодо ситуації, там йдуть президентська гонка. Ну, тобто, зараз борються за крісло очільника своєї держави. І тоді, коли питання стояло щодо фінансової допомоги, це дуже сильно вплинуло на нас, тому що стало прецедентом, каменем спотикання. Яка ситуація зараз? Чи відчувається, що на нас знову якось впливає ця президентська гонка і якимось чином нам завдає якихось збитків? Чи поки що ситуація бачиться як нейтральна?
Ну, зараз, скажімо, вона немає такої гострої стадії, як це було наприкінці минулого року і кілька місяців поточного, власне, до того, як Конгрес уже прийняв той законопроєкт, після чого Джозеф Байден його підписав. Але, тим не менше, кампанія триває. Зараз може відбутися такий свій період певного затишшя, особливо враховуючи, що якраз таки найбільш гаряча пора для кампанії почнеться з вересня місяця, за 2 місяці до президентської і парламентської кампанії в Америці, коли вже, власне, обиратимуться, відбуватимуться самі вибори, мається на увазі. І я думаю, що поки що не варто нам розраховувати на якесь послаблення в цьому сенсі. Україна неодноразово ще може бути інструментів передвиборчих агітацій, інструментів дебатів, різного роду заяв. І особливо це можна буде відчути на якраз таки в контексті президентської кампанії. І, наприклад, якщо буде такий висунути такого політика, як Дональда Трампа, то вочевидь від Трампа ми ще можемо почути дуже багато заяв, які стосуватимуться і нашої держави, і російсько-української війни, і взагалі всього того, що зараз стосується сучасної геополітики, де вочевидь вирішується майбутня доля людства, і кожен з політиків вочевидь буде на цьому спекулювати, що так часто відбувається під час таких кампаній, особливо таких гострих, які можуть бути, якщо зійдуться у двобої, у виборчому двобої, мається на увазі Байден та Трамп. Але уже після перегонів, я вже не буду говорити за результати, тому що це окрема тема, але я думаю, що тоді вже буде більше, краще вибудовуватися діалог між Україною та США, тому що вже буде більше прогнозованості, вже не буде цієї заангажованості через вибори, і я думаю, що якраз таки після того можна сподіватися на більш тіснішу співпрацю і участь в Сполучених Штатах, як в допомогу більш таку масштабну, як щодо допомоги нашій країні, так і її ролі в мирному регулюванні, зокрема, а в контексті наступних раундів перемовин. Адже, на мій погляд, ще з великою долею ймовірності російсько-українська війна триватиме і після кампанії, яка відбувається в США. Угу. Байден може зняти свою кандидатуру на користь когось іншого? Такий варіант можна розглядати серйозно? Я не думаю, що таке відбудеться. Я думаю, що це могло б тільки статися через дуже поважні причини, наприклад, стан здоров'я або якісь інші проблеми, які можуть мати місце у Байдена. Поки що ми бачимо, що саме він планує знову очолити Сполучені Штати Америки. Не виключається, що він буде робити ставку вже потім на того віцепрезидента, якого буде оголошено, і який може його або замінити, або подальшому вибудовувати свою політичну кар'єру вже після другого строку Байдена, якщо Байден переможе зараз. Ну, і я думаю, що тому і відбувалася вся ця кампанія якраз таки навколо чинного президента США. Тому, на мій погляд, поки що ніяких сюрпризів не вбачається, але якщо будуть на те причини і об'єктивні обставини, вочевидь, можливо, буде висунуто іншу кандидатуру, тому що тут ніхто не може змусити банально того чи іншого кандидата, навіть якщо він і чинний президент, йти на нові строки, навіть якщо він пройшов уже і праймеріс, і кокуси, і тому подібне. Тому всяке можливо, але все ж таки, на мій погляд, ми побачимо саме зіткнення між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом, і вже, власне, американський народ вирішуватиме, хто ж очолюватиме їхню державу,
протягом наступних 4 років. Угу. Щодо допомоги України, у нас є також альянс НАТО, в який ми хочемо вступити, але поки що ця перспектива не вбачається короткостроковою. В будь-якому разі допомога від них також надходить. І от щодо допомоги від НАТО, Єнс Столтенберг сказав, що відмовляється від плану створення фонду допомоги Україні на 5 років. Цей фонд передбачав 100 мільярдів доларів. Натомість, начебто, союзники зобов'язуються витрачати щонайменше 43 мільярда на рік на летальну і нелетальну допомогу. Тут питання в тому, що, ну, як зазначає видання Bloomberg, кажуть, що ця ініціатива Столтенберга з 100 мільярдами на 5 років стикнулася з опором з боку членів Альянсу. То чому ж інша ініціатива, яка, в принципі, передбачає більше витрат, не стикнеться з опором союзників? Ну чому? Тут може бути опір, наприклад, і вже про це також йдеться від таких країн, як Угорщина та Туреччина, і не виключається, що вони намагатимуться якось ставити палиці в колеса, але все-таки варто розуміти, що тут якраз таки і є хитра гра Столтенберга. Я думаю, що там від самого початку не було мало реалістичності, що буде прийнято саме в такому формуванні цей фонд. І я думаю, що зараз якраз таки буде більш тако сформовано цілі, які, скажімо, більше відповідали би інтересам усім можливим учасникам. І якраз таки про це й говориться, що нова ініціатива може бути привабливою для всіх, окрім деяких, наприклад, тої ж таки Угорщини чи Туреччини. Тому, я думаю, з ними можна буде попрацювати, а натомість не виключається, що якраз таки проти того фонду в 100 мільярдів виступала більша кількість країн, а відтак ця ініціатива була нежиттєздатною. Але я хотів би тут наголосити, що та ініціатива в 100 мільярдів євро, вона передбачала, що кошти мали виділятися на закупівлю зброї та боєприпасів для України протягом 5 років. Тобто, фактично, це мало би бути по 20 мільярдів євро щорічно. І чи велика ця сума, чи ні, це непогані гроші, але все ж таки варто розуміти, що цього могло би бути недостатньо. І тому зараз, згідно з новою пропозицією, яку можуть підтримати міністри оборони Північно-Атлантичного альянсу на зустрічі в Брюсселі, члени блоку зобов'язуються витрачати щонайменше 40 мільярдів євро на рік на військову та невійськову допомогу Україні. І, вочевидь, тут сума вдвічі більша, аніж ту, яку пропонував Столтенберг. Тобто, фактично, може бути так, що ця ініціатива буде набагато краще для нашої держави, і умови прийняття цього типу допомоги можуть бути більш вигідними для всіх країн. Тобто, як зазначається, що ця ініціатива могла бути більш прозорою в питанні допомоги. Угу. І тому інше. Тобто, фактично, можливо, це і був такий специфічний, але досить такий хитрий хід Єнса Столтенберга. Те паче, угу, йому дуже важливо, щоб Україна отримала якомога більшу допомогу, те паче, що в нього закінчується строк повноважень. Тобто він хотів би війти в історію Альянсу і взагалі внести той внесок в допомогу Україні в боротьбі з російською агресією таким чином, щоб дійсно цей політик міг би запам'ятатися і на якого могли б рівнятися інші наступники. Тож я думаю, що, можливо, ця гра була хитрою самого політика,
спочатку лише потрібно було спостерігати за тією реакцією, яка мала місце від інших країн-членів, зважити все, ну а потім запропонувати набагато кращий варіант, як в контексті умов прийняття, так і в контексті тієї суми, яка буде виділена для нашої держави. Дуже цікаво. Ми, в принципі, не проти, щоб пан Ян Столтенберг саме запам'ятався таким чином і зафіксував себе в історії, тому що це дійсно достатньо сильно б нам допомогло. Пане Станіслав, я вам дякую за ваш огляд цих політичних подій. Спасибо. Було дуже цікаво. Бажаю вам гарного вечора. Спасибо. Взаєм. Дякую. Бачення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру. Що ж, друзі, говорили про дуже важливі геополітичні речі, починаючи саме з путінських заяв про начебто то, що Європа беззахисна, і знову ж таки бряцання ядерним озброєнням. Ну і поговорили взагалі-то про геополітичну ситуацію, яка знаходиться в наших партнерів, що саме із Угорщиною, і що з Альянсом НАТО, ну і найголовніше, що з нашими найосновнішими союзниками та партнерами Сполученими Штатами, те, як хід їх політичних подій впливає на нашу з вами ситуацію. Друзі, також долучайтесь до наступної години, буде цікаво, я вас чекаю о 20:20, будемо говорити про новини і про військові, в тому числі про останні свіжі події, які стосуються саме російської авіації, того, що з нею там трапляється, певна бавовна, ну і з нашими можливостями, які також відкриваються, про все це ми будемо говорити вже через невелику паузу. О 20:20 чекаю на вас.